Українці, будьте пильними, будьте уважними до появи на ваших теренах невідомих людей. В Вінницькому управлінні СБУ повідомили про затримання ще однієї пособниці окупантів. Йдеться про 30-річну доньку Юрія Турульова, екс-гауляйтера Чорнобаївки. В СБУ зазначає, що жінка підтримала окупаційну армію та добровільно приєдналась до місцевої окупаційної адміністрації. Колаборант Турульов сприяв тому, щоб його донька очолила так званий освітній відділ. На цій псевдопосаді фігурантка впроваджувала російські освітні стандарти на тимчасово окупованих територіях. Крім того, вона примушила освітян Чорнобаївки розраховуватись російськими рублями, схиляла директорів до русифікації навчальних закладів громади. Відповідні заклики вона розсилала у месенджерах. Також брала участь в російських пропагандистських заходах. У кінці липня 2022 року жінка взяла участь у форумі «Ми разом з Росією», на якому було схвалено декларацію про розвиток регіону. У псевдодокументі йдеться про інтеграцію півдня України до російської економіки. Коли восени правобережжя Херсонщини деокупували, фігурантка втекла на Вінниччину, видаючи себе за переселенку. Жінку затримали, її підозрюють у злочині, передбаченому статтею 111.2, частина 1 Кримінального кодексу України. У Вінницькому міському суді обрали запобіжний захід. Зловмисницю тримають під вартою. Наразі слідство триває. Жінку можуть позбавити волі на термін від 10 до 12 років.